В СМТ Вишково відновлюють дорогу територіального значення. Про це повідомляє голова Закарпатської ОДА Анатолій Полосков. Підрядна організація проводить низку земляних робіт. Зокрема, тут налагоджують зливну каналізацію та встановлюють дощеприймальні колодязі. На інших ділянках маршруту вже фрезують зношене покриття, встановлюють новий асфальтобетон і відновлюють мостові переходи. Окрім того, для підсилення модуля пружності основи дороги влаштовують георешітку. Автошлях протяжністю понад 23 кілометри ремонтують у межах програми «Велике будівництво».